Доброго вечора, друзі. В ефірі «Київські радари», я Максим Палій. Хто в роботі, той в турботі. Давайте розберемося, що нам приготували столичні шляхи по дорозі додому і збирати цю інформацію для вашого кращого пересування містом. Це наша турбота та наша робота. Почнемо з актуальної інформації. Третій день без метро. Протистояння пасажирів громадського транспорту та водіїв триває, і сьогодні перейшло вже в більш агресивну фазу. Так, наприклад, з одного зі столичних тролейбусів чоловік викинув водія тролейбуса, а все тому, що він відмовився везти 11-го пасажира. Водії вже дотримуються нових правил щодо обмеження кількості пасажирів. Впускають у салон не більше 20 осіб та відчиняють лише одні дверцята, що, звичайно, обурює людей, які годинами чекають на зупинках. Ну і сьогодні на Абухівській трасі сталася неприємність. Неподалік мегамаркету дівчинка-водійка Тойоти атакували зупинку громадського транспорту. На щастя, обійшлося без серйозних травм. Сильно постраждав лише автомобіль та зупинка ходосівка в напрямку Києва. На місці працювала швидка, рятувальники ДСНС та поліція. Причини аварії наразі встановлюються. Ну і до ситуації зараз. Сьогодні не самий напружений день, ну, принаймні у години обіду, але все ж таки є в нас деякі відрізки напруженості. Як завжди, давайте подивимося на проспект Бендери у напрямку Північного мосту та у напрямку метро Почайної. Там, як завжди, затори. Вони пов'язані, перш за все, з дорожніми роботами, які будуть тривати ще десь близько місяця. Інше місце в нас теж напружене. Це, як завжди, Прихрестя, вулиць Набережна, Рибальська набережна, Лугова набережна, продовження її набережна Хрещатицька, біля Гаванського мосту. Там, як завжди, велике скупчення транспорту. І зараз ми бачимо, як простоює транспорт у бік Подолу з боку Рибальського мосту. Ну і далі в нас набережне шосе. Є все ж таки сповільнений трафік до пішохідного мосту, але далі вже вільно. У центрі столиці є теж певні труднощі, проїзд по Хрещатику, сповільнений трафік у бік Європейської площі, у іншому зворотньому напрямку, в бік Бессарабки, проїхати можна більш-менш легше. Ну і давайте подивимося ще на Броварський проспект на Лівому березі. Як завжди, він страждає біля станції метро Лівобережна. Там не так давно сталася аварія на Лівобережці, і як бачимо цю аварію, ми можемо спостерігати на камерах спостереження, ви її бачите. Тому стоїть транспорт, починаючи вже від правого берега від станції метро Дніпро, а й далі через мост метро та Броварському проспекту аж до Лівобережки. Ну і ще раз, до центру в нас, як завжди, затримується бульвар Шевченка, але сьогодні не такі важкі затори там, але є нововведення. Наприклад, це делініатори, які встановлюють там, посередині бульвару Шевченка, наприклад, на перетині з вулицею Леонтовича. Зараз там перебуває наш кореспондент Сергій Одаренко, дамо йому слово. Сергій, яка все ж таки ситуація зараз на Шевченка, наскільки великі у нас затори, і що там на цьому перехресті з делініаторами? Вітаю, Максиму, вітаю, дорогі глядачі. Ситуація мінлива. Буквально ще 30 секунд тому весь бульвар Шевченка, принаймні на цій ділянці, був заповнений автомобілями. Зараз всі роз'їхалися, курсують всі у звичайному ритмі. Лише так, є нововведення, ти вже згадав, 39 делініаторів ось встановили тут, ось вулиця Леонтовича. І тепер лишається дві смуги, куди заїжджають автомобілі, які можуть розвернутися або зрештою їхати на вулицю Леонтовича. І тепер тут справді два ряди. Раніше
сюди втискувалося трішки більше автомобілів, ну, наприклад, 3, тепер тільки 2. І ці автомобілі, ну, зараз така ситуація, що нікому не заважають, але, як бачите, все ж таки вони стоять у черзі, щоб повернути на бульвар Тараса Шевченка. А якщо були ось машини нещодавно, зараз ви станете свідком цієї ситуації в прямому ефірі, то буде подовжуватися затор. І це досить серйозно. Насправді, кому полегшало від цього життя, мабуть, пішоходам, які можуть тепер грати тут в бадмінтон, наприклад. Ну і зрештою, така ситуація тут. Автомобілі курсують зараз переважній більшості прекрасно. Бачимо ми звідси і бульвар Дружби народів, точніше проспект, там також ситуація з рухом абсолютно спокійна. Проїздять автобуси з пасажирами, їх, в принципі, в салоні перебуває, ну, що називається, в кількості, в допустимих нормах. І ще проїжджають інколи автомобілі оперативно-рятувальної служби, і ось вони розголошують зі своїх динамік інформацію про те, що треба берегти себе, адже ще у зараз у нас діє карантин, і без необхідності не виходити краще у місто і не виїздити, якщо є така можливість. На цьому це все. Максиме, тобі слово далі у студію. Дякую, Сергій. Згоден з тобою, що ці делініатори, можливо, і потрібні, але вони будуть заважати руху ще більше у години пік. Наразі це все. Я нагадаю, що спонсор програми – холдинг «Атлант». Повний спектр охоронних послуг. Далі новини спорту. Хай щастить!